Ганна разом з чоловіком і дітьми виїхала з Донецька весною 2014 року, коли під вікнами їх квартири почали стріляти. Виїхати нам прийшлося, ну, як всім, на дві тижні, тому що там прямо почали стріляти возле СБУ, якраз починалися от ці події. І ми швидко зібрали сумки. У Вугледарі живуть разом з батьками. На окупованій території залишилася квартира. Зараз карантин, економічна ситуація, задержки з зарплатами. Тобто ці складності є. І, звісно, підтримка від держави для внутрішньопереміщених ліц, для ВПО, підтримка від держави, вона дуже важна. Інтересно, розглядаємо, хочемо поучаствувати. Ну, там єдиний випадок все вирішує. Там, ну, не кожному, як там случайні числа, якщо повезе, то можна виграти, хотіли б, звісно, використовуватися. Для участі у програмі кредитування необхідно подати заяву до Держмолоджитла. Гроші на проєкт надав уряд Німеччини. Переможців обиратимуть рандомно. Перший спосіб – це реєстрація в Донецькому регіональному управлінні, або в будь-якому регіональному управлінні України лично. Другий спосіб – это человек может зарегистрироваться самостоятельно на сайте ДИЭ. И третий способ – те участники программы, которые были зарегистрированы в программе, утвержденной постановой 980 2019 года, они после 17 июня 2021 года по мовчазной згоде будут перенесены в эту программу. Кредит на 3% річних мають право отримати внутрішньопереміщені особи, які мають власне житло, яке залишилося на окупованій території. Дохід кожного члена сім'ї повинен бути у розмірі прожиткового мінімуму, який наразі складає 2189 гривень та більше. Учасник має надати дозвіл Держмолоджитлу для перевірки його кредитної історії. Мати на особистому рахунку не менше, ніж 6% від вартості житла. На кожного учасника програми предоставляється 21 квадратний метр плюс 10,5 квадратних метрів на сім'ю. Якщо сім'я, к примеру, 3 чоловіка, це льготна площадь 73,5 квадратних метрів, вибрала жилье сверх цієї площади, сім'я може заплатити різницю в стоїмості за свій счет. Програмою це предусмотрено. Реєстрація на отримання пільгового кредиту буде тривати до 17 липня. Юлія Слабінська, Інна Ливанська, Олександр Кідалов, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.